скажу, на сегодняшней инсталляции. Кто сегодня собрался на этой площади? Ну и, конечно, главная цель, что хотят они показать сегодня? Сьогодні, як і рік тому, як і два роки тому назад, вийшли люди, які відчувають себе перш за все українцями. Тобто це ті люди, які виходили два роки назад, вийшли і зараз. Кольори у нас зараз, як ви бачите, такі, які були два роки назад, це державний прапор і прапор свободи. Бо я, як один із керівників свободи, саме в області, можу зазначити, що саме свободівці отут, на цьому Майдані, два роки назад піднімали людей і говорили ті слова, які я можу повторити зараз. Досить терпіти оту сваволю, яка зараз відбувається у нас в державі. Два роки назад режим Януковича перейшов всі межі, які були можливі, розтоптавши всю людську гідність, кинув виклик всім українцям. Люди піднялися, зробили Майдан і знесли той режим Януковича. На жаль, я можу зазначити наступне, що наша революція, вона продовжується. Наша революція не закінчена. І Майдан не закінчений. Ми всі бачимо, як ми живемо зараз. І можу з певністю сказати, що наш Майдан продовжується. Наші кольори – це державний прапор і прапор свободи. Він буде постійно до перемоги нашої української влади. Тому зараз тут люди, я бачу хлопців, які зараз без прапорів своїх, з інших організацій. Бо вони поважають, перш за все, нашу організацію, що вони таким чином віддають шану саме свободівцям, які, я нагадаю, і полягли на Майдані найбільше. 19 свободівців відійшли до Небесної Сотні. І зараз тут перебувають патріоти України, прості мешканці України, які небайдужі і які хочуть далі змін. Прошли недавно местные выборы. Страна в очередной раз сделала свой выбор. Вот как оцениваете в области этот выбор? Вот и мэра города, и, в принципе, вот депутатского корпуса, который зашел областного совета. Вот насколько оцениваете вообще Днепропетровский выбор? Я вам скажу так, что, на жаль, результаты не дуже втішні у нас. Бо ми бачимо, що коли ми казали до виборів, що буде можливий реванш партії регіонів, то зараз це так і відбулося. Я можу вам сказати тільки одну цифру, яка буде абсолютно промовиста, що по місту Дніпропетровськ 100 тисяч мешканців Дніпропетровська проголосували за опозиційний блок. 100 тисяч, ви думаєте, з цих цифр. Тобто 700 тисяч виборців Дніпропетровська, 100 тисяч віддають голос за тих людей, які наказали розстрілювати Майдан. Тих людей, які мали сидіти в тюрмах, тих людей, які мали понести відповідальність за ті злочини, які відбувалися за часів Януковича, вони зараз знову прийшли до влади, зараз знову позанімали крісла в міських радах, Дніпропетровську, Дніпродзержинську. І зараз будуть, більш того скажу, вони перефарбувалися. Та сама блок Петра Порошенка, туди зайшли регіонали, вони зараз з ними разом будуть голосувати отут, в міській раді, будуть знову нам нав'язувати оце життя, яке було раніше. Розумієте? Тому, на жаль, контрреволюція відбулася. І я вам скажу, і по результатам депутатського корпусу, і по результатам мерських виборів, я думаю, що це не останні вибори, і я дуже сподіваюся, що рано чи пізно оцим містом будуть керувати українці, патріоти і, саме головне для мене, націоналісти.